Якщо є сонце, то станція працює. Якщо є сонце, то станція працює. Якщо немає сонця, то станція не генерує. Ось у нас заходять сюди 35 тисяч кВт. Тобто в день, коли є сонце, ми генеруємо в мережу. Якщо немає сонця, то ми споживаємо. Це зелена енергетика, яка йде в загальну енергосистему нашої країни. Працює вона нині на повну потужність 16 МВт за годину. Площа парку 28,5 гектарів. На всій території встановлені стаціонарні сонячні панелі. І є один трекер, який повертається за сонцем. Загалом встановлено понад 58 тисяч модулів і є 800 столів. Панелі розташовані з півночі на південь під кутом 45 градусів. Строк експлуатації 25 років. Окуповується вона за 6-7 років. Ми отримуємо зараз півмільйона. Получали більше, але потім Верховна Рада чому-то вирішила, що от ці конструкції вони не вважаються якимось там капітальними. І вони тимчасові, і їх звільнили, а там ще було 300 тисяч. Зараз ми зробили оцінку землі, ми де-то буде вилічена наша земля, де-то на 20%. От ми де-то будемо получати біля 700 тисяч кожен рік. Нагадаємо, сонячну електростанцію почали будувати у 2017 році, а через рік вона була введена в експлуатацію. На території, де вона розміщена, 15 років був смітник і залишки будівель. З початком робіт вивезли 40 тисяч кубів сміття, зазначив голова Веселівської ОТГ Петро Кіяшко. Наші сонячні батареї збудовані на завод, був в нас концерний, да? І на цьому заводі, представте собі, де було куча мусора, де просто, там рядом біля цього заводу розібраного ще було три полігони, то три железобетонних заводи. Я не знаю, хто би міг нам навести був там порядок. Своїми силами б ніколи. Розчоти їхні показували, що це десь біля 5 мільйонів вони затратили на уборку цієї території.